Вітаємо команду «Салу Тиш» з перемогою. Сьогодні дуже хороший матч проти СМ-25. Мабуть, один із найцікавіших в сьогоднішньому ігровому дні. Вань, скажи, будь ласка, як готувались до команди СМ-25 «Семиполки» і як все-таки витримали тиск від суперника іменитого? Хочу сказати велике спасибо сопернику, дуже хороша гра. Все время прессинг, не давали нам даже выйти со своей нормально. Готовились? Да никак, потому что мы еще только с большого выходим, начинаем сыгрываться потихоньку в миньку, поэтому пока все очень сложно, надеемся еще наберем форму. Скажи, будь ласка, кого выделил бы сегодня в складе своей команды? Вратаря. А вообще вся команда очень хорошо отыграла, никому вообще вопросов нет, все идеально. Вітаю з перемогою ще раз, успіхів далі. Спасибо.